Форум сучасних викладачів «Освіта 3.0» відбувся у Києві. Захід проводять уже вп'яте, і він покликаний навчити освітян тому, чого не викладають в університетах. Це передусім комунікабельність, стресостійкість, емоційний інтелект. Цьогоріч у форумі взяли участь 450 учителів з усіх шкіл Києва, а також експерти. Найкращих педагогів нагородили преміями у сфері освітніх інновацій. Організатори сподіваються, що в майбутньому держава долучиться до фінансування освітнього проєкту. Освіта в нас трошки в такому літаргічному стані, то коли відбуваються такі події, мені хочеться побажати і очікувати, що і завтра в глобальному контексті, так там через рік, через два, хоча б наука наша буде не мертва, а навпаки буде інтегрувати себе в світ. Тобто не коли ми будемо гнатися за грантами, а ми почнемо інтегрувати свої гранти. Вирішили йти покроково, крок за кроком ми впроваджуємо. Тобто 2.0 – це реформа, скажімо так, класичної освіти, а 3.0 – це додавання в освіту нових навичок, яких не викладають в школах-університетах. Це комунікабельність, стресостійкість, емоційний інтелект. Зараз в інтернеті можна знайти майже будь-яку інформацію. Але є речі, які ти там не знаєш. Це якраз оті м'які навички, яких зараз світ дуже потребує. Це, власне, те, чим ми будемо відрізнятися від роботів через 10-20 років.